минулого тижня сміляни вкотре об'єднали свої зусилля задля наближення перемоги та підтримки наших захисників. Освітяни міста спочатку зібрали гарний врожай помідорів. Далі долучились до спільної праці комунальники міста. На поле і з поля працівників закладів освіти доставили на транспорті з КП «Комунальник». Привезли зібраний врожай працівники КП «Смілокомунтеплоенерго». Це відбулося завдяки тісній співпраці та допомозі Черкаської державної сільськогосподарської дослідної станції Національного наукового центру Інституту землеробства, що розташовано в селищі Холоднянському, та її керівнику Олександру Деміденку. А вже наразі триває переробка овочів, із яких вправні господині в дитячих садочках міста готують консервовані помідори та томатний сік. До цього вони вже провели закрутку огірків.